відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! Під прицілом ворога знову Нікопольщина. Після півночі російські загарбники вдарили по Марганцю. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вгатили окупанти з важкої артилерії. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені 5 багатоповерхівок і 2 автівки. Люди ж вціліли. Внаслідок вчорашньої атаки по Дніпропетровщині зросла кількість постраждалих. Їх уже 33. Про це повідомляють у службі ДСНС. Попередньо відомо про одну загиблу. Що про той страшний ранок розповіли очевидці, знає наша Антоніна Чуйко. Щоб їм таке саме було, що ми просто мирні люди. І нам рушать дома. Ранок пані Тетяни розпочався з вибухів і вибитих вікон. Російська ракета поцілила поряд з п'ятиповерхівкою, де проживає жінка. Розповідає, нещодавно замінене вікно вщент перетворилося на купу скла. Не було півбалкона, це просто хорошо, що був балкон приоткритий і вибило вікно це в спальню. А так би було, не знаю що. Спочатку нічого, а потім дуже великий страх. І не розтерянусь, не знаєш, де одежа лежить і де що робити і взагалі. Постраждав і магазин пана Миколи. Яка дірка у нас в потолку, все розвалилося, все обсипалось. Сторож позвонив, що мене завалило повністю цими обламками, я вийти з магазину не можу. Все в диму, все горить. Унаслідок ранкової атаки 8 січня в Новомосковську постраждало щонайменше 19 людей, з них 5 дітей. Їхньому життю нічого не загрожує, повідомляють лікарі. 3 дітей госпіталізовано до нашої лікарні в задовільному стані з діагнозом струс головного мозку. 2 дітей відправлені до обласної клінічної дитячої лікарні з діагнозами черепно-мозгова травма. Перелом нижньої щелепи в дитини в одної і в другої дитини ураження обох очей. Крім 5-поверхівок у Новомосковську понівечені адмінбудівлі та заправка. Неспокійно і у Кривому Розі. Одна з ворожих ракет поцілила у трамвайні колії через дорогу торговельний центр. Від удару знесло частину фасаду. Окрім торговельного центру, пошкоджено підприємство, 2 школи, стільки ж медичних закладів, магазин, дитсадок і 24 будинки. Стоїмо, а воно ще раз, як бахнуло, і отак удом, туди-сюди. Страшно, сльози на глазах. Господі, ну як всі ж, поможи. Ранкову атаку буде пам'ятати і пані Ірина. Від вибухів ховалася між 2 стінами, говорить жінка. Залізні двері у сусідів, замок, у них такий задвіжний, виламало замок, двері відкрилися. І такого диму було багато. У нас отакі були арміровані окна. У нас були толсті тут окна, особливо з тої сторони. Росіяни травмували щонайменше 6 жителів Криворіжжя. Ще одну ракету запустили по району – Лозовацькій громаді. Там 10 осель понівечені, одна зруйнована. В Лозовацькій громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. І у Криворізькому, і у Новомосковському районах люди оговтуються від ворожих обстрілів. Комунальники латують домівки, а місцева влада підраховує збитки. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». СБУ затримала працівника «Укрзалізниці». Він шпигував за військовими ешелонами ЗСУ на Дніпропетровщині. Зрадник – посадовець однієї з вузлових станцій. За вказівкою росіян збирав інформацію про залізничні маршрути, якими переправляли військову техніку. Полював запроданець на бойові машини «Бредлі» та танки «Леопард». Розвіддані передавав окупантам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону. Завербували агента загарбники влітку 23-го року. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Вчаділа у власній оселі. Надвечір понеділка у Дніпрі горіла багатоповерхівка. Про це повідомляють надзвичайники. Палала квартира на 5-му поверсі у центральному районі міста. Вогонь знищив домашні речі. Всередині оселі рятувальники знайшли тіло жінки. Загиблій було 72 роки. А на Нікопольщині вночі горів приватний житловий будинок. Про це повідомляють у ДСНС. Серед палаючих речей вогнеборці знайшли чоловіка. Його винесли з задимленої оселі та передали медикам. Пожежу ж ліквідували за півгодини. Шквальний вітер, обмерзання ліній та падіння дерев. Енергетики Дніпропетровщини продовжують усувати наслідки негоди. За добу світло повернули майже для 24 тисяч родин, повідомляють у ДТЕК. Загалом з електроенергією вже 107 населених пунктів області. На ранок 9 січня без електрики залишаються ще близько 35 тисяч осель у 312 населених пунктах. Аварійні бригади працюють цілодобово у складних погодних умовах. До робіт залучені понад 236 фахівців та 78 одиниць техніки. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб якнайшвидше їх заживити. 87 посипальних машин, 30 снігоочисних та півтисячі робітників працювали цієї ночі на дорогах Дніпра. Про це повідомляють у міськраді. На автошляхи вийшла і машина «Буран». Нею зачищали прибордюрну територію. Застрягли у снігу. Надвечір понеділка у Покровському районі Кривого Рогу дві машини швидкої допомоги через негоду загрузли на узбіччі. Про це повідомляють у ДСНС. Медики викликали до допомоги рятувальників. На місці вони за допомогою троса витягли автівки на дорогу. Рух відновили. На трасі Дніпро-Миколаїв уже поїхав транспорт. Про це повідомили у нас поліції. Дорогу перекривали тимчасово через негоду. Обмеження руху ввели для вантажного та маршрутного транспорту. Як наслідок, на трасі утворилась черга з фур. Втім, наразі обмеження вже зняті. Через негоду дніпряни стали на лижі. У соцмережах шириться відео, як чоловік на снігоходах йде у своїх справах. Одягайтеся тепліше, зігрівайтеся теплими шкарпетками та гарячим чаєм. Побачимось!